Як вас звати? Богдан. Богдан. Руками, ногами рухаєте? Рухаємо. Тільки тут вот треба. Зараз є ампутована ділянка, мобілізується і акуратно відновлюється, щоб він мав. Ні, той мальчик дай сюди, той великий. Більше один хлопчик той, що в нас є стемерний, той, що шостерашний. Розбилося вікно, був потужний вибух, йому відсекло півпальчика. Что? Мирон.